Майже 2 місяці роботи в режимі онлайн надихнули музейників на опанування нових для себе форматів. Усе, що треба, знайшли поруч. Майданчик між двома будівлями закладу став лекторієм просто неба. Дерев'яні палети і крісла-мішки – меблями, а співробітники музею та різні цікаві люди, які зійшлися на вогник – лекторами. Чи не кожного вечора тут щось відбувається? Перевага відкритого простору очевидна. Люди просто йдуть з навчання чи роботи і звертають увагу на яскраві меблі та цікаву компанію. Але є і постійна публіка. Вона слідкує за анонсами подій заздалегідь. Розклад уже є до середини серпня. Наприклад, 5 серпня ми презентуємо прем'єру фільму відомого режисера Ярослава Попова, який називається «Людина з табуреткою». До нас приїде сам режисер. Він вже пройшов всі континенти і нарешті він приїхав у Дніпро. І це для нас дійсно така музейна подія. Стріт-хантерка Марія Учитель – запрошена лекторка. Її програма має назву «Як читати вулиці, графіті та стріт-арт». Марія давно вивчає мову міста, читає його стіни і розповідає про своє хобі усім охочим. Для простого зрителя все это сливается в один фон, да, и реклама, и надписи, и реклама наркотиков, все это как бы выглядит как один большой какой-то кусок, да, визуальный. Если начинать в этом разбираться, то понятно, что за каждым кусочком стоит человек совершенно конкретный. Вот. Но для нас как бы это все абсолютно анонимное искусство, поэтому кажется, что город с тобой разговаривает. То есть тут много вот интересных таких аспектов. Но больше всего это похоже на множество шепотов, к которым ты можешь прислушаться. То есть на самом деле прислушаться можно. В том-то и фишка, что когда ты слышишь город весь, очень сложно выхватить из белого шума что-то. А здесь ты можешь в любой момент взять и как вытянуть эту ниточку и посмотреть на одного автора, услышать его голос. Навчитися читати місто можна і на особливих екскурсіях Марії. Про них деякі слухачі лекторія вже в курсі, тому і зацікавилися музейним анонсом. Але, вочевидь, Маша отримала і нових екскурсантів. Такий колообіг інформації взаємовигідний. У мене 3 маршрути зараз є міських. Вот, гостиниця «Парус» і новий вот, арт-квартал старий. Парк Шевченко, там есть большой-большой граффити-спот на стадионе Славутич, на котором можно очень хороших авторов показать. Новые люди, звісно, приходять, і дуже приємно, що приходить саме молодь. Це місце вже стає таким знаковим. Ольга Владимирова, Олександр Наумов. Новини 9 каналу.